Зі обстріли сіл на Запоріжжі напередодні глухої ночі вгатили забороненими в цивілізованому світі касетними боєприпасами з реактивних систем «Ураган» по околицях селища Юрківка, що неподалік майже геть знищеного московитами містечка Оріхів. Дивом минулося без жертв та значних руйнувань, зважаючи на те, що зарядів для мирних людей окупанти не пошкодували. О 2-й годині ночі почались обстріли. Околиця селища Юрківка, що під майже знищеним росіянами містечком Оріхів. Пан Сергій озвався показати на місця прильотів касетних боєприпасів терористів. Ось і ось прильоти. На інформаційну підмогу товаришу поспішає пан Іван. Ця зорана касетним начинням снарядів ділянка, каже, то не все. За кількадесят метрів ще місця влучань. По огородах посипало вон. Гепало, певнить, неабияк. З кроваті скинуло. Товариші заради фільмування заподіяного теракту збирають снарядні скалки. А оце осколки. Якщо в чоловіка попаде, чоловік не вижив. Це вояки казали. А ось ця смертельна дрібнота влетіла у тутешню крамницю через дах. Пані Любов вилучає з потрощеної морозилки харчі. Провізії, каже, каюк. Морозилка зараз розморозиться і все пропаде. А панові Володимиру російська ракета, що дала усічку, вгатилась у дах старої літньої кухні. Бо ванку, каже, вже прибрали, та осад лишився. Тож дивитись на дірку у стелі зсередини навіть не хоче. Летіла туди, і потолок пробила, і тут там застряла. Що там показує, не хочу розстрілювати. Та кафель подлітала там. Очільник тутешньої громади каже, глухої ночі росіяни вгатили сюди 4 касетними ураганами. Та більшість рвонули за селом, тож руйнування відносно мізерні. У кожному урагані 30 касет знаходиться, так що майже всі розірвались. Одну знайшли на сьогоднішній день нерозірвану касету, повідомили МНСників. Понаходили всі деталі. Ну, такі обстріли у нас трапляються періодично. Андрій Почтьор, Дежанков, програма «Вікна», СТБ, єдині новини.